Добрий вечір, ви дивитесь «Дзеркало». Нарешті завершилися святкові дні, які пройшли під знаками відлиги, і почалася зима. Похолодало. В природі, у політиці, а в економіці зима вже 17 місяців. Ділова активність Сумщини меншою мірою страждає від загального замороження економіки країни. Можливо, завдяки обласному центру. Якщо кількість господарських суб'єктів зросла в області на 1,3%, то тільки завдяки її зростанню на 2,3% в обласному центрі. Ділова активність в інших містах області навіть нижче загального обласного показника, а у Лебедині навіть негативна динаміка. Застійні тенденції, навіть падіння виробництва спостерігаються у сферах, якими завжди славилася Сумщина. Обсяг промислової продукції за 11 місяців зріс на 8% у порівнянні з минулим роком. Однак це зростання було досягнуто за рахунок добувної промисловості, тобто природних ресурсів, а у переробній промисловості падіння сягнуло 8%. Особливе занепокоєння викликає галузева динаміка. Якщо у виробництві харчових продуктів та напоїв вона позитивна – плюс 6%, то у ключових для нашого міста машинобудуванні та хімічній промисловості падіння склало відповідно 20 та 26%. Значно краще ситуація у сільському господарстві, про що говорили на останній колегії обласної державної адміністрації. В рослинництві отримано найбільше за всю історію Сумщини валовий збір зерна понад 3,5 мільйона тонн. І ті показники, які сьогодні аграрний сектор має, і те про те, що збільшилось надходження до бюджету, про те, що підвищили заробітні платні, про те, що ми маємо такі виробництво валової продукції в порівнянні до попереднього року 115%. І ті плани, я впевнений, які стоять у нас на 2014 рік, я впевнений, що ми їх обов'язково виконаємо. У сільськогосподарському секторі можливо, а у промисловості навряд. Передумов для збільшення промислового виробництва немає. Таким чином, вже зараз можна впевнено сказати, показники надходжень до бюджету однозначно не будуть виконані. Така ситуація не тільки у Сумах, по всій Україні. У бюджеті дірка приблизно в 10-ту частину загальної суми витрат. Покривається вона зараз за рахунок російських грошей, однак і їх не вистачає. Тим паче, що пішли вони зовсім не на вирішення проблем місцевих рад, які раніше страждають від блокування платежів казначейством, навіть якщо на рахунках рад є гроші. Сума непроведених платежів міського бюджету на 1 січня перевищувала 10 мільйонів по загальному фонду та майже 19 мільйонів по спеціальному фонду. Найбільша заборгованість перед управліннями капітального будівництва та інфраструктури, тобто перед тими управліннями, які, власне, і мають відповідати на очікування сумчан, оскільки найбільше незадоволення викликають погана якість тротуарів та доріг, а також незадовільна робота ЖЕК. Таким чином, теперішня бюджетна криза стає на заваді виконанню органами місцевого самоврядування їх обов'язків перед громадою. Невиплачені державою кошти у тому числі були призначені на виплату заробітної плати. Її затримка протягом року була головною проблемою підприємств, які надавали послуги місцевим громадам. І в цьому контексті страшилки обласної державної адміністрації про персональну відповідальність за її невиплату сприймаються як намагання перекласти відповідальність з хворої голови на здорову. Розговор буде дуже жорсткий. В першу чергу з руководителями комунальних підприємств, с мэрами городов, соответствующими заступниками. Я уверен, что мы выработаем действенную систему контроля, а виновные в задержке заработной платы получат соответствующее наказание. Як голова обласної адміністрації буде наказувати голову Кабміну, я собі навіть уявити не можу. Незважаючи на нестачу коштів на виконання місцевими радами їх повноважень, навіть ті невеликі кошти нерідко витрачаються не в інтересах громади, а в інтересах окремих представників громад, які втілюють принцип покращення життя вже сьогодні в окремих оселях. На тому ж засіданні колегії начальник управління Держфінінспекції навів декілька прикладів зловживань. Є у нас Шостянський міськводоканал.
директор Міхньов Олександр Миколайович. Підприємство весь період, що підлягав ревізії, працювало стабільно збитково. За 3 роки 4 місяці, за 4 роки та 4 місяці 2013 року збитки склали 6,7 мільйонів. Але директор супереч контракту виплачував собі надбавку за високі досягнення у праці. Директор разом з бухгалтером та профспілковим лідером нагородили себе на суму понад 600 тисяч гривень. Поширеним нарушенням є й махінації під час проведення тендерів, переможцями яких становляться сумнівні з точки зору перевіряючих органів підприємства. Управлінням житлово-комунального господарства Конотопської міської ради всупереч чинного законодавства переможців торгів по закупівлі робіт з ремонту доріг міста в 2013 році на суму 5 мільйонів визнано фізичну особу підприємства «Аганесян», основним видом діяльності якого є діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування та на яким не надано відповідної ліцензії, предоставлено достовірні дані щодо майнового стану та наявності працівників належної кваліфікації. Окрім чисто фінансової шкоди, такі зловживання посилюють атмосферу суцільної недовіри до влади, яка вже сягнула критичної межі і наслідком якої став Майдан. Намагання маніпулювати суспільством привело до відкритого протистояння. Мова вже йде не про Європу, а про збереження України. Старі методи розводу котят вже не діють. Ну от нещодавно прийняли у сумнівний спосіб закони, спрямовані на придушення свободи слова, автомайданів та акцій протесту. І отримали в результаті справжні бойові дії на вулиці Грушевського. При тому в цих законах були норми, з якими я згоден. Я теж ненавиджу наклеп та брехню. Вважаю, що мирному протесті немає місця коктейлям Молотова. Але є одне але. Причиною прийняття цих законів стало не наведення ладу, а боротьба з політичними опонентами. Замість того, щоб дійсно почути власний народ, вирішили обмежити його права. Ось в одному з законів говориться про додаткові заходи захисту безпеки громадян. А йдеться лише про безпеку чиновників та каральних органів. Тобто нібито решта населення і не є громадянами взагалі. Першими відреагували на антимайданівські закони сумські журналісти, у тому числі колектив «Академ-ТВ», які прийняли заяву, у якій закликали свідомих громадян України не визнавати і не виконувати означені закони, як такі, що були прийняті у сумнівний спосіб і порушують базові права і свободи громадян та суперечать чинній Конституції. У заяві визначається, цитую, «Прийняття та впровадження цих законів має на меті перетворити засоби масової інформації та журналістів на обслуговуючий персонал нині чинної влади, що унеможливлює об'єктивне висвітлення суспільно-політичного життя країни та зводить на нівець сам сенс професії журналіста. Ми вважаємо, що підписавши ці закони, президент України Віктор Федорович Янукович фактично вводить на територію України надзвичайний стан та оголошує диктатуру. Небажання влади йти на поступки та прийняття законів, обмежуючих права громадян, у тому числі на мирний протест, привело вже до немирного протесту, що ми побачили на вулиці Грушевського. Прокоментувати ці події ми запросили одного з лідерів сумської опозиції, депутата обласної ради Миколу Клочка. Пане Миколо, що, на вашу думку, стало поштовхом для радикалізації Майдану? Ну, безумовно, поштовхом стало прийняття в нелегітимний спосіб нелегітимних законів 16 січня цього року в Верховній Раді. Чому вони нелегітимні? Тому що вони спрямовані на обмеження, в переважній більшості своїй, на обмеження прав і свобод громадян, що прямо заборонено Конституцією України, де чітко прописано, що закони не можуть обмежувати права громадян. Але це відбувається. Порушення права на мирні зібрання. Фактично закон це обмежує. Фактично звужує права народних депутатів щодо недоторканності, тому що створюється спрощена процедура притягнення до відповідальності народного депутата. У мене питання, у нас що така дуже правова держава. Правова держава, така система у нас досконала, юридична. У нас судді залежні від влади. Ми знаємо, хто призначає суддів. Ми знаємо, що Конституційний суд формується на 2/3 з представників Верховної Ради та Президента, що означає, що він є під впливом. І в тому випадку, коли
одна політична сила репрезентує себе на посаді президента і у Верховній Раді, Конституційний суд має дві третини вже. Влада там має, і приймає будь-яке рішення. Тому ми маємо розбалансовану систему влади. Фактично немає системи противаг, та, яка повинна існувати. Крім того, нелегітимний спосіб прийняття. Ми ж бачимо, як голосували руками, і навіть неозброєним оком зрозуміло, що там не було цих 235 чи 239 голосів для ухвалення, я маю на увазі не бюджету, а всіх інших так званих радикальних законів, або їх ще називають диктаторських законів. Зрозуміло, що це була вакханалія, що це була профанація. Ну, неможливо, я як депутат можу вам відверто сказати, неможливо порахувати за 10 секунд. Ну, це зрозуміло. З самого початку було. Треба було, сказали прийняти ці закони, вони їх прийняли. Ну, тут, розумієте, для мене те, що, скажімо, тут є заборона там бути на мирних акціях у шоломах, у пов'язках у якихось там, це зовсім нормально, але це було б нормально, якби у нас була діяла система противаг, і якби у нас правоохоронна система дійсно займалася охороною прав громадян і були незалежні суди. Але якщо немає довіри до них, то це сприймається вже як спосіб придушення опозиції і громадської активності. А як ви оцінюєте те, що зараз відбувається в Києві? Безумовно, викликає глибоке занепокоєння те, що відбувається в Києві. Але влада сама це спровокувала. До речі, і позиція західних країн дуже чітка з цього приводу. Ви почитаєте, що говорить Сікорський, це голова Міністерства закордонних справ Польщі, що говорять інші політики, що говорять Сполучені Штати Америки. Говорять про те, що влада спровокувала в такий важкий час для країни, в напружений час, замість реальних переговорів. Вони йдуть на те, щоб в нелегітимний спосіб приймати такі закони. А чому до цього дійшло? Чому? Тому що є самовпевненість в тому, що ми всіх загонимо, що ми зробимо таке ж, як в Білорусі або в Росії, але ж там зовсім інша ситуація. В Росії ВВП набагато вищий за рахунок газу, нафти. В Білорусі є реальна боротьба з корупцією з боку пана Лукашенка. Заїдьте в Білорусі, які там дороги. Тут у нас хочуть нам ні дорог, втюхати корупції, грошей немає. І крім того, вибачте за таке слово, втюхати цей дикий капіталізм мафіозний і нічого взамін народу не дати. А тоді не буває легітимації цього закону. Тоді народ це не сприймає, тому що він тоді не закриє рот, тому що немає ні економічних свобод, ні політичних свобод. Ну, але зараз така ситуація, що влада фактично загнала себе в глухий кут. От якби я хотів довести, що ці закони, які вони там приймали, вони є нормальними, я б, власне, і влаштував би таку бійку, яка зараз відбувається на вулиці Грушевського. А який шлях виходу? Ну, зрозуміло, що барикади – це не шлях з виходу. Безумовно. Шлях з виходу єдиний – це переговори, це домовленості, але реальні. Це повинно бути бажання. З боку опозиції, безумовно, і з боку навіть громадськості, бажання є для того, щоб був нормальний мирний шлях вирішення цієї ситуації. Але з іншого боку, ми бачимо, що влада знову ж таки, вчора Янукович пообіцяв реальні переговори. Але реальні переговори – це він, з одного боку, лідери опозиції, представники громадськості, з іншого боку. Можливо, знаєте, я можливо скажу крамольну думку, от кажуть, повинні бути відкриті переговори. Та вони, наприклад, друг друга дуже добре знають. Вони можуть поговорити, знаєте, як то в папській курії, поки білий дим не піде, щоб не виходили. Сісти і домовитись нормально про те, як країна буде рухатись далі. Тому що ні Янукович, він не монарх, він все-таки президент, він повинен це розуміти, що рано чи пізно така людська доля. Ми сьогодні на одній посаді, завтра на іншій посаді. Сьогодні ми є вік людини в будь-якому випадку. Нам Господь Бог поки що не дарував безсмертя. Да? Тому давайте ж будемо відвертими перед собою, перед історією, перед країною і пропрацювати в тому напрямку, в якому потрібно. Це була точка зору депутата обласної ради Миколи Клочка. Теоретично і права місцевих громад, і права громадян мали б відстоювати не футбольні фанати, а депутати Верховної Ради, мажоритарники, створюючи своєрідний баланс з інтересами різних соціальних груп, представлених партійними висуванцями.
Це в теорії. Але реальна суха теорія «Мой друг», а древо жизни вічно зеленіє. Створення пропрезидентської більшості підсилило концентрацію влади в одних руках, а повернення до президентської форми правління сформувало вертикаль влади, яка нівелювала права місцевого самоврядування. А чим же ж переймалися депутати-мажоритарники від Сумщини? Оце питання. Аналіз їх роботи за останній рік зробив Центр досліджень регіональної політики. Сумщина представлена у Верховній Раді 6 депутатами. 3 з фракції «Батьківщини», 3 з партії «Регіон». Більшість з них достатньо сумлінно відвідує засідання. Виключення складає Андрій Деркач, який був відсутній на 44% засідань. Що, власне, не завадило йому бути найбільш активним серед колег-регіоналів у законотворчій діяльності. На його рахунку 8 законопроєктів. Серед опозиціонерів самим плодовитим був Олег Медуниця з 18 законопроектами. Цікаво порівняти зміст та спрямованість цих документів. Андрій Деркач – депутат кількох скликань з досвідом. Його законопроекти, як правило, поправки до вже існуючих актів і стосуються освіти, захисту прав споживачів, дорожнього руху тощо. З 18 законопроєктів Олега Медуниці 3 стосуються бюджету, прозорості використання державних коштів та виборів. Але більшість – це, скоріше, реакція на події, наприклад, пропозиції зі створення тимчасових слідчих комісій, призначення виборів та ювілеї. Серед депутатських ініціатив – жодної спрямованої на лобіювання інтересів області або підсилення незалежності місцевого самоврядування. А робити депутатам є що в цьому напрямку. Наприклад, через певні нестиковки у законодавстві у Сумах змушені користатися не постійними, а тимчасовими тарифами на житлово-комунальні послуги. З травня в обласному центрі почне діяти нова схема санітарної чистки міста. Однак спочатку комунальне підприємство «Сумижилкомсервіс» має погодити з Києвом нову вартість послуги по захороненню побутових відходів. Ви окремо повинні негайно протягом цих місяця отримати новий тариф на захоронення комісії, національної комісії, 8 гривень 22 копійки за куб, вже нікого не буде влаштовувати, в першу чергу вас. Однак, щоб погодити тариф, національна комісія вимагає від сумського підприємства ліцензію, яка дозволяє займатися захороненням відходів, хоча така ліцензія законодавством не передбачена взагалі. В законодавстві є нестиковки дуже серйозні. Тобто побудований забор, його пролізти не можна. Це правда. Це не країна якась, а якийсь повний суцільний підпіздець. Ярослав Куц має звернутися до Міністерства регіонального розвитку та будівництва за роз'ясненням. Однак великих надій на позитивний результат не покладає. Схожа ситуація із тарифами на обслуговування житла. Тимчасовий тариф на послуги з утримання будинків і споруд для комунального підприємства «Сумижитло» був затверджений виконкому у вересні минулого року. На початку цього року мали затвердити постійний тариф, однак немає висновків цінової інспекції. Враховуючи той факт, що на сьогоднішній день відсутній вказаний порядок, у зв'язку з чим неможливо отримати висновок Держінспекції України, просимо продовжити дію тимчасових тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій комунального підприємства «Сумижитло». Члени виконкому прохання підтримали. Тариф у розмірі 1 гривня 49 копійок продовжено до 30 квітня. Деякі представники спілки домових комітетів намагалися переконати виконком почекати із рішенням, хоча без тимчасового тарифу будинки обслуговуватись не будуть. Міський голова закликає незадоволених створювати ОСББ. Будьте добрі, прийдете сюди в здання горисполкома, коли создадите в своєму домі на інтернаціоналістів. Ніколи не здадите. Тогда, пожалуйста, от вам дві. І шуруйте вперед. Не тягніть руку, ви із той же опери. Создадите ОСББ в Харківській 5, візьмете на баланс, обслужите на гривню 49,
тогда мы с вами побеседуем, а мы посмотрим, как это у вас получится. Домовлятися, що у Києві, що у Сумах, влада з власними громадянами не навчилася. Але іншого шляху для суспільної згоди, ніж врахування інтересів різних груп, просто немає. На минулому тижні був прийнятий державний бюджет, який такий же небезпечно оптимістичний, як і попередній, з такими самими граблями, на які невідмінно у нас наступлять. Що ж очікують від нього сумчани? Дослідження цього питання проводив Центр досліджень регіональної політики. Його директор Олександр Харуженко. Ми попросили розповісти про результати. Коли ми ставили список величезний, що власне в місті вашого безпосереднього проживання ви би хотіли змінити, да? Що вас там не задовольняє? Там перші, другі, треті місця займали. Це поганий стан внутрі будинкових доріг, внутрі квартальних доріг. По, наприклад, пріоритетності фінансування, парадокс, але сумчани на перші місця там в більшості запитань давали відповіді, що це повинні бути ремонти лікарень, закладів охорони здоров'я. Тобто тут певний, скажімо так, є певна, якби ми це спостерігаємо за останні роки, це питання насправді постійно стане, відповіді ніби схожі. Але чомусь от на кінець цього року це було чітко виражено, що за місцем проживання їх турбують внутріквартальні дороги, а якби вони визначали бюджетне фінансування, куди пріоритетність, вони би вкладали в лікарні. В заклади охорони здоров'я, да, в лікарні. Тому це, мабуть, є проблема. Але наскільки, але ми знаємо, що можливості міського бюджету на ремонт лікарень, скажімо, є досить символічний. Потрібно використовувати кошти державного бюджету, обласного бюджету. Це все на сьогодні. Тримайтеся.